Переди. Збоку чистить. Сейчас это не таки аккуратно. Улыбайся. Ну что у вас тут? Выходит? Да. Мы, смотри, поменялись, ей то и легче. Ти морда грязна. Ой, мати моя рідна. Що ти вже поначіпляв на себе? Можна. Мам, мне нужен был. Мам, мы все. Очистки скиньте в одну і потім на компост винесете. Що, ти грязний? Так? Ти грязний? Ай, ти грязний. Ні, ти нічого не дає. Ні, не дає.
Краса красою. А? Жива, не чорна. Сюда же, наверное. Мира. Это что? Мушица. М'ята. Зачем?
добре. Боже, ты хоть попробуй, это вкусно. Дегустація. Смакоті, правда? Угу. Та без моєї ж руки.